І знову пожежа. Адмінбудівля локомотивного депо, що на вулиці Левандівській, запалала з наразі невідомих причин. Ліквідувати займання прибуло 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 25 МНСників. Аби гарантувати безпеку людей, рятувальники вивели 20 працівників на свіже повітря. Причиною займання стало сильне задимлення будівлі. А от через що саме сталася пожежа, правоохоронці наразі встановлюють. Вогонь ліквідували за 15 хвилин. Постраждалих немає, згоріли особисті речі працівників на площі 300 квадратних метрів.